наша опора, наша защита нас захищає в цей важкий час. І ми нічого не боїмося зараз. Все. Умнічка, умнічка. Пішли гуляти. Гуляй, гуляй, гуляй. Пойдем? Пойдем. Я змінила своє життя досить докорінно. Я вчителюю, мабуть, років лише 5, тому що закінчила заочно філологічний факультет. Ось я вчитель української мови і літератури, викладала також, так, була завучем була в нашій школі, зараз виконуючи обов'язки директора. Ось, керую в такий так складний час. У мене, як у звичайної сільської жінки, сільської вчительки, це і якісь там родинні турботи, починаючи з приготування їжі, з прибирання кімнат, з прання, закінчуючи городами і всім. Так, ну як, звісно, кожна жінка. Що робите вечорами? Як проходять ваші вечори? Тривожно. Звісно, я дивлюсь новини, в мене телевізор не виключається, я дивлюся, переживаю, сподіваюся, в інтернеті я сиджу і також спілкуюся з друзями, з рідними, які, хто виїхав за межі України, хто залишився на окупованих територіях, хто в зоні бойових дій, тобто такі тривожні вечори. Немає такого от подивитися фільм, попити чай і почитати, і спокійно лягти спати, нема такого. Як кажуть, чим далі ти знаходишся від зони бойових дій, тим тривожніше. Ну, мені так здається. Я все також переживаю, пропускаю через себе. І навіть перші тижні, коли війна почалася, я не могла спати, я просто боялася. З чоловіком є зв'язочок чи не виходить? Так, зв'язок є, звісно, я не дзвоню, я чекаю дзвінка, або іноді заходжу до Фейсбуку, бачу, світиться маячок, що в сіті, так, і мені вже стає спокійно. Мама з татом у мене проживали недалеко від Оріхова. Рік назад я їх перевезла сюди, щоб ближче до мене, бо вони вже пенсіонери. І от саме там, на тих територіях, де там зараз нема бойових дій, але дуже чутно. Деяких людей навіть скло випадало, тому що чутно було вибухи. І я зараз думаю, що, можливо, це якесь було передчуття, щоб перевезти батьків сюди. Приїхала моя троюрідна сестра з Полог кілька днів назад. Вони до останнього там були. Вона також вчителька. Ось. І, звісно, розповідала жахливі речі, як їм жилося
в окупації, як вони ховалися у підвалі шкільному, як їм відразу перші дні війни видали особові справи і книги їхні на руки, на зберігання, і от як от вони там жили з дітьми, як вони приїжджали через ці блокпости сюди. І, ну, вона каже, що тут відстань 100 кілометрів, але така велика різниця в житті там і тут, зовсім велика. І вони досі навіть не можуть оговтатися. Їде трактор по дорозі, і вони здригаються. Цей будинок будувався від самої першої цеглинки свого, від фундаменту, збудував мій чоловік своїми руками. Він будівельник, ремонт поки що ще не завершений, але дуже багато планів. Ось тут, наприклад, у мене буде барна стійка, де ми будемо зранку пити каву. Якщо ви помітили, тут величезна кількість місця. Це планувалося, можливо, ми будемо відзначати річницю весілля, ювілей, весілля наших дітей, щоб можна було поставити стіл з однієї кімнати до іншої, щоб влізли всі наші рідні, всі наші друзі. А отут, до речі, ми плануємо зробити таку мансарду, зону відпочинку. Ось, будь ласка, будемо виходити туди і пити каву і смажити шашлики. У мене є вишиванки, я їх дуже обожнюю. Я постійно їх купую і одягаю на кожен день, на роботу. З джинсами, як офісний одяг. Тобто я просто їх обожнюю, тому їх у мене дуже багато. Ось це, наприклад, вишиванки з мого весілля, парні. Я в них виходила заміж з чоловіком. Це така святкова вишиванка, я її також дуже часто одягаю. Хто слідкує за мною у Фейсбуці, то бачив, я там часто в ній. В вишиванках ходять не тільки я, мої діти. Я їм також, це молодшої доньки вишиваночка. Ось вона мені нещодавно ходила, тому вона ось ще не випрасувана, випрана. Це вишиванка моєї старшої доньки. Ось. І це також її вишиванка. А це ось нещодавно куплена вишиванка до Дня Перемоги, блакитна. Ми отак от замислили, така вишиваночка старшої доньки і куплена новенька вишиваночка до Дня Перемоги, ще не вдіта ні разу, жовтенька, молодшої Лесі. Ось такі вони будуть, будемо святкувати перемогу. Це вишита і пошита руками. Це автентична. Узор я сама вибирала, мама вишивала. Цю вишиванку вишивала моя прабабуся для моєї мами, коли мама навчалася ще в школі. Я її також одягаю. Ось мій гарний газончик. Тут ми плануємо посадити ялинки. Ялинки і сосни, і туї. Оце все буде. Така зона. Ну, тут, звісно, мої квіточки, я намагаюся їх садити, я нещодавно посадила. А ось тут буде зона відпочинку. Це саме тоді, коли я з будинку показувала вам, що тут буде. Мангал, стільці для кави, можливо, якийсь шатер, чи навіс, чи бесідка. А ще у нас є мрія. Якщо ви побачите, після городу йде зелена частина. Там у нас посаджені горіхи. Їх більше 40 дерев. Вони ще маленькі, але в майбутньому це буде горіховий сад. Тому ми, як ви знаєте, горіх він довго росте. Ну от якраз вийдемо на пенсію з чоловіком, будемо горіхи збирати, буде нам чим займатися. Ось, будь ласка, це моя нова троянточка. Я її нещодавно посадила, кілька днів тому, перед сезоном дощів. Вона у мене одна жовта, а з іншого боку блакитна.
і вони будуть витися, і оці ось труби такі негарні, їх не буде видно. І буде в мене така гарна арка. Патріотично. Так, так.